Ще раз всім доброго дня. Мене звати Мухачов Назар. Я є головою руху «Українська сила» і головним редактором україно-американської газети «Сурма». Крім того, в мене є авторський канал «Свій до свого по своє». На будь-якому з ресурсів ви можете знайти мої контакти, і той, хто почує і головою, і серцем те, що я зараз скажу, той може до мене звернутися, і ми разом будемо працювати над тим, щоб зберегти українську землю українського народу. Перше, що треба усвідомлювати, це дійсно чітко спланований, продуманий, багатоетапний злочин. За тим злочином стоять організатори і виконавці. Ми бачимо в основному виконавців, але нам потрібно глибоко розуміти, хто є організатором, хто є замовником, хто є кінцевим вигодонабувачем. Чому? Тому що проти нас премашина. Це насправді війна, просто не фізичний рівень війни, це економічний рівень війни. Тут заберуть з допомогою танків, а тут забирають в такий хитро зроблений спосіб з допомогою доларів або взагалі віртуальних ноликів і одиничок. Через те ми повинні усвідомлювати добре, які вороги за цим стоять. Це перше. Друге. Організованій силі ворогів може протистояти тільки наша організована сила. Результати не брешуть. За 30 з лишнім років, зокрема і з допомогою наших ворогів, ми організуватися так і не змогли. В нас зараз, на теперішньому етапі, на превеликий жаль, навіть ще немає розуміння, що держава – це в першу чергу організація. І якщо ми говоримо про Україну, то Україна – це вища форма організації українського народу. Так би мало бути. Але влада, як інструмент, знаходиться в руках ворогів українців. Це інструмент, ніж це інструмент. Ножем повар може приготувати їжу, лікар скальпелем робить операцію, а маньяк вбиває людей. Питання, в кого в руках цей інструмент знаходиться. Перед нами з вами стоїть завдання організуватися настільки, щоб створити щось рівновелике до тих потужних машин ворожих, ворожих систем, добре організованих, продуманих, які працюють проти нас, які викрадають в нас нашу землю і надра, виривають її в українського народу. Це фактичне обезземелення. Тому що в умовах ринку запущений процес, коли земля перетече до тих, хто володіє трильйонами доларів. Це дуже довгострокова робота. Вона не завершується 1 січня. Величезна проблема українців на ментальному рівні, що швидко спалахуємо, швидко згасаємо. Через те і не вибудували своїх систем. Через те, за великим рахунком, і своєї партії немає. Та що партії? У нас каналу свого немає. Хоча б хтось з журналістів говорить зараз про викрадення української землі на загальнонаціональному рівні. А це показник того. Це екзистенційна загроза. Це загроза самому нашому існуванню. В середньостроковій перспективі кількох десятиліть це поступове таке повзуче розчинення українців. Залишать найманий персонал, і ви собі в резерваціях говоріть українською мовою, вдягайте вишиванки і кричіть «Слава Україні!». І там падлюки з центральної влади будуть так само приїжджати, виступати, кричати «Слава Україні!». На цьому їхня українськість буде закінчуватись. Тому нам потрібно організовуватися. Добре, продумано організовуватися. До цієї організації не можна допускати всіх. Не можна. Тому що вороги мають дуже багато методів, дуже багато способів вбити будь-який конструктив, унеможливити результат. Нам треба починати працювати і розуміти, що це робота довга. Це не спринт, не біг на коротку дистанцію, а марафон. Ніхто замість українців цієї роботи не виконає, ніхто не зацікавлений її виконувати, ніхто не буде робити її фізично. Ніхто, крім самих українців, не буде забезпечувати її фінансово. Тільки ми самі можемо себе врятувати. І я, коли говорю про українську землю, мене дуже болить це питання через, напевно, мою вкоріненість в українську землю. І я не розумію, чому навіть ті, кого болить це питання, вони не відчувають страху, що буде завтра. Тому що вже давно пора боятись і шукати вихід. Страх не такий, який паралізує, а такий, який включає інстинкт самозбереження, тому що йому вже давно пора включитись. Ми дуже часто любимо згадувати наших величних предків, чи згадуємо наших героїв, правда, на превеликий жаль, тоді, коли герої вже померли,
чи загинули на війні, захищаючи Україну. А зараз нам всім потрібно стати достойними і величних предків, і теперішніх героїв, які захищають Україну. Тому що якщо вирвуть в нас землю і надра, то всі жертви, вся кров сотень тисяч українців будуть просто даремними. Тому, хто готовий довгостроково, системно працювати, звертайтеся. Я готовий до співпраці. Наш рух «Українська сила» готовий до співпраці. Інформаційні джерела, ще раз повторю, газета «Сурма» – це україно-американська газета. І ютуб-канал «Свій до свого по своє». Там є всі мої контакти. Хто готовий включатися в роботу, будь ласка, будемо разом організовуватись і працювати. Дякую всім за увагу.